Цього тижня на Хмельниччині очікується мінлива хмарність. За прогнозами синоптиків, значних опадів найближчими днями не буде. Протягом 14-15 січня на території області триматиметься ясна та суха погода. У вівторок вночі очікується мінус 2 морозу, вдень стопчик термометра підійметься до плюс 4. У середу вночі буде трохи холодніше, мінус 3, вдень прогнозують плюс 3 градуси тепла. Погода у другій половині тижня буде похмурою. 16 і до 19 січня небо на Хмельниччині буде хмарним. У четвер мінусова температура триматиметься протягом всієї доби. Вночі – мінус 1, мінус 2, вдень – 0, мінус 2. У п'ятницю вночі будуть ще мінуси. Стопчик термометра покаже мінус 1, мінус 3. Вдень потепліє до плюс 1, плюс 3. Увечері 17 січня можливі опади. Синоптики передбачають невеликий дощ. У суботу вночі прогнозують 0. Вдень – 0 плюс 1. В останній день тижня температура повітря опуститься до мінус 3 вночі та мінус 2 вдень.